Мистецтво заради перемоги. У Чернівцях молоді художники розписують боєприпаси. Свої арт-об'єкти передадуть на благодійний аукціон. На зібрані кошти планують придбати засоби радіоелектронної боротьби для одного з чернівецьких прикордонних підрозділів, котрий саме вирушає на передову. Вміло тримають пензля та старанно виводять кожну лінію. Ось так студенти Чернівецького художнього училища перетворюють використані гільзи на справжні витвори мистецтва. Майстри пензля мовчазні, а в кожен свій впевнений штрих вкладають найбільше бажання про перемогу. 18-річна Наталія розписала вже кілька гільз. Малює дівчина з дитинства, проте боєприпаси оздоблює вперше. Оці роботи ми вкладаємо і частинку себе, свої бажання щодо перемоги. Ну, я тут зобразила соняшник, це є символ сонця, також це один із символів України. Тут більше такий декоративний розпис. Це є тризуб, але я вирішила його нестандартно подати, а вже у вигляді квіткового розпису, тому що наша батьківщина достатньо квітуча і живописна. У живописних роботах Анастасії омріяне майбутнє нашої країни – мирне небо та безтурботне щасливе життя. Над цією гільзою дівчина працювала більше 6 годин. Мир в селах та містах України. Соняшник – це символ добробуту. Це птаха миру, яка символізує, звичайно, мир. Це на кшталт шевченківська хата. І ось такий розпис. Також доповнила ромашками. Тут така сферична форма, і це не зовсім зручно, не зовсім звичайно, і тому трішки складно було пристосуватися. Поруч працює Наталія. Вона використовує непросту техніку розпису, малює дотсом. Дівчина каже, її гільзи мають придбати саме захисники, бо ж кожна є своєрідним оберегом. Фарба має бути не густа, а така ріденька. Набираю дотсом фарбу і кладу так, як точечками. Ось так. Ну, ця техніка не дуже є складна, вона дуже є цікава. Цей символ – це зорі. Він означає як оберіг від зла і від хвороб різних. Поки студенти розписують гільзи, викладачі плетуть маскувальні костюми для наших воїнів. Бо ж переконані, перемогу мають наближати усі. Кожного разу якийсь інший. І вже з вересня місяця це у нас 22-го ми доплітаємо, 23-й будемо починати вже йти в роботі, знову іншого відтінку, іншого кольору. А ми колектив, у нас долучаються різні, і бухгалтер, і інженери з техніки безпеки, і чергова в гуртожитку, і потрошки, не всім виходить. Тепло рідних, тепло друзів, тепло знайомих, і знати, що тебе чекають, тобі стараються допомогти. Чи навіть фінансово, матеріально, чи молитвою, я вважаю, що це дуже необхідно для наших хлопців, які стоять там до останнього, до краю, для того, щоб забезпечити нас, для того, щоб утримати фронт. Своїми роботами художники надихнули і військових взяти пензля до рук. Я взагалі не очікував, що буде такий результат, коли ми це все придумали. І я думав, там намалюють квіточку хтось, або тризуб, там зараз так актуально. І коли ми приходили там пару днів назад дивитись, як це робиться, я просто був вражений результатами насправді. Один з підрозділів Чернівецького прикордонного загону вирушає для виконання бойових завдань на схід країни. Воїнам вкрай необхідні засоби радіоелектронної боротьби. Тож ці дивовижні витвори мистецтва передадуть на благодійний аукціон. А за виручені кошти придбають необхідні реби. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».